Друзі, ну ми повертаємося в нашу бадьору студію, як і обіцяли. І зараз, ви знаєте, от згадали ми з Ангеліною ось таку штуку. Буває таке, що дивишся на дитину, і вона просто прекрасна. Ну, просто ти захоплюєшся дівчинкою, хлопчиком від виховання, від батьків. Проте бувають ще й інші сторони. Сьогодні ми будемо говорити тільки про хорошу сторону. Сьогодні ми дізнаємося, які ж повинні батьки закладати перші цеглинки у успішної і емоційно та психологічно здорової дитини. Ну і сьогодні ми хочемо поговорити з нашим гостем Євгеном Смириковським про виховання дитини, як виховати успішного хлопчика. Але цього прекрасного хлопчика ми покажемо вам потім. Це буде така вишенька на тортику. А вам ми кажемо доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що ви звітали до нашого студії. Ну і в першу чергу, знаєте, у мене, як у дівчини, все ж таки є така думка, що материнський інстинкт в вихованні, він сильніший за чоловічий. Що скажете ви мені в цьому плані? Батьківський інстинкт, він взагалі сильний, але в когось більш розвитий, а в когось більш пригнічений. Ну, у мене він розвитий дуже сильно. Я вважаю, у вас так і в родині було, що з вами батько більше якось проводив більше часу, щось вас закладав? Чи це от ви самі по собі відчули, коли у вас з'явився син? Ні, взагалі, наскільки я вже порозумів, коли в мене появився син, що батьківство закладається ще з дитинства. В залежності від умов середовища, в яких ти проживаєш, від виховання, це все потім нашаровується, і ти можеш видавати потім у вихованні своєї дитини. Взагалі, батько з нами більше займався в тому плані, що мій перший похід на стадіон, на футбол, на плавання, по гриби, на пікнік – це все було батько. Мама більше займалася тим, що вона створювала сімейний уют. Навіть коли поступати ми ходили, і я, і сестра, то у нас батько такий був фартовий, тому що ми з ним йшли, він єдиний нас супроводжував, і ну, нам вдавалося так от з першого разу. От одразу ви зруйнували якийсь міф, тому що згадую свої вступи, і завжди усюди були мами. Всюди мама, тут тато. Це сім'я, мама, бабуся, іноді тато. Ні, ну мене мама теж зі мною була, знаєш, але просто завжди чомусь є така думка, що жінки мають цим займатися, а чоловік каже, ну, давай, займайся. Ну, мені так батько і сказав. По-перше, це залежить від складу характеру. Батько у нас такий от дипломат, він виважений, спокійний, розсудливий. Мама більш емоційна, тому ми маму залишали емоційно переживати вдома. А дипломата батька ми брали з собою, який от нам підказував, точково, не нагнітаючи психологічно на певних моментах. Тобто ми завжди, коли кудись з татом йшли, він мені казав, покажи себе. Ух ти. Це було головний меседж. Наприклад, коли я поступав в вуз, то настрой був такий, що ми йдемо поступати, подивитися, як це воно буде, тому що в той період я навчався в медичному училищі. І якби я міг повернутися на третій курс, продовжувати навчання в училищі далі. Але я з дитинства теж максималіст, і я пішов, подивився і вступив. Клас. Слухайте, пане Євген, ну, по-перше, я вам хочу сказати дякую, тому що мене ваш особистий приклад захоплює. Ну, ми звикли, як зазвичай, мами виховують, одинокі мами виховують дітей, і якби батькам немає до цього діла, хлопцям, так? У вас протилежна ситуація, і це прекрасно. Мені хочеться дізнатися, от що найбільше складно давалося у починанні виховання сина? От саме самотужки, коли ви це починали робити? Ну, я для себе вибрав таку модель виховання сина. Це, в першу чергу, повинно було бути діалог і довіра. Угу. На цьому фундаменті я базував. І ще один суттєвий момент – це якби не сюсюкатися з дитиною, а говорити з ним як з рівним, як з дорослим. Тобто вже в 3 роки мій син розумів, що от він має право на свою думку. Цю думку він міг мені сказати, ми її обговорювали, брали конструктив з неї, ну і потім приймалося якесь таке от загальне рішення. На цей час, можу вам привести приклад, от Женя вирішив, що він хоче мати власну кімнату. Для цього він там пошукав в інтернеті певні набори, мебель, яку він хоче бачити у своїй кімнаті. Я це підкоригував,
Да, у майстру. І от зараз ми замовили іменно ту мебель, яку хоче дитина, а не хочу я. У вихованні дітей багато батьків роблять величезну помилку, тому що вони нав'язують свою думку. Як для прикладу, тато хоче зробити з дитини футболіста, а дитина хоче танцювати. А тато рахує, що танці – це не для хлопчика. У моїй ситуації так само було, що десь я займався в дитинстві футболом, сам за футбол переживаю, хотів привезти його в секцію. Це було півтора року назад. Але мені син сказав: тату, я в футбол буду з тобою грати вдома, ми будемо ходити на стадіон, але я не хочу займатися футболом. Я прийняв його рішення, через півроку я його повів на водне поло. Пару занять, ну він сказав, це не моє. Добре. І буквально через місяць я його привів в секцію баскетбольного клубу «Ужгород». Полюбилося, прекрасно займається, хороші показники. Навіть виграли у своїй категорії зимовий баскетбольний турнір. А ви надалі також плануєте зберігати саме цю модель поведінки з сином? Ну, от, наприклад, так, він, у нього буде блискуча кар'єра баскетболіста, от уже там контракт лежить на столі, і він каже: тат, ну от я не хочу, це не моє, я хочу бути художником. Ви, от як батько, з перспективи, ви підтримаєте сина, чи все ж таки поясните іншу точку зору? Кожна людина є особистість. Чомусь у більшості випадків вважається, що особистість – це є доросла людина. Ні, маленька дитина, вона теж особистість, тому що у неї є свої думки, свій підхід, свої якісь бажання, фантазії. І чому я своїм авторитетом повинен задавлювати його бажання розвиватися в тому чи іншому напрямку? Якщо два роки назад я бачив в дитини певні танцювальні рухи, які він дома пробував щось танцювати, я йому запропонував, що я його поведу в школу танців. Він не хотів. Але зараз, останні півроку, він по Ютубу має блогерів, танцівників, які от він буквально сам копірує рухи. Він дивиться і вдома імпровізує, копірує рухи. Коли перший свій танець він мені показав, кажу: це що за танець? Це шафл денс. Ну, шафл-денс, я почитав, що це таке, для себе вивчив. Воно класно виглядає, і у нас вийшли такі ігри. От куди б ми не приходили, наприклад, ми йдемо з метро, він каже: тату, запиши мене, він там по ступеньках починає в танці, або десь по місту йдемо танцювати, або ще один варіант був міжнародний модельний конкурс, де один із конкурсних мотивів, це було відеовізитка про себе. І так само ми записували у певних локаціях, зайшли купити морозиво. І мені син каже: тату, запиши мене в супермаркеті, як я танцюю. Він починає в білий день танцювати, люди дивляться, такі посмішки зразу цей. Ну і він собі так спокійно потанцював, пішов, показав свої рухи короні. Потім каже: на мене дивилися? Кажу: да, дивилися. А, звикає до публіки. Да. Так. Молодець. І коли ми приїжджали в Київ, ми часто зупиняємося біля метро Хрещатик, подивитися, як там танцюють. І в нього була така от мрія, щоб він теж станцював на Хрещатику. Вона здійсниться обов'язково. Вона вже здійснилася місяць назад. Значить, я знайшов тренера по шафлу, правда, в онлайн-режимі, тому що він з Києва. І Женя займається вже кілька місяців, вже більш професійно шафлом. І місяць назад це була вже зустріч тут, на Майдані Незалежності, де в них був шафл-батл, де він зміг себе проявити, показати себе людям. Ми от про шафл, коли Женя до нас доєднається, поговоримо. Просто хочеться подивитися, як вживу це відбувається, ну, що це за вид танцю. Мене от цікавить інше. От ви, як більш доросла, більш свідома людина, навчаєте Женю якимось правильним речам. А чому Женя вас навчає? Женя – мій мотиватор. Враховуючи це, що він рівняється на мене, ну, я повинен свій рівень постійно піднімати, так, щоб йому показувати, до чого він може рости, і мав наміри розвиватися в тому напрямку далі. Спочатку він на мене рівнявся, як на лікаря. Ну, я часто його брав на роботу, він вже в 3,5 урочки знав певний набір медичних інструментів моїх хірургічних, знав, що таке перев'язка, операція. Дома це все моделював на мені. Свої набори. Тобто на той час він хотів бути лікарем. Тобто рівнявся на мене як на лікаря. Потім він щось бачить в мені інакше. От я плаваю. Він захотів навчитися плавати.
І буквально два тижні назад він добився своєї мети, він поплив сам, без жилета, без підтримки, без нічого, ниряє, зараз молодець. Тобто, ну, по натурі він такий боєць. Тобто, ставить мету і впевнено до тої мети йде. Слухайте, як прикольно. Так, знаєте, ми стільки вже поговорили про Женю, що мені здається, час запрошувати його до нашої студії, тому що я хочу повчитися, по-перше, шафл-денсу від нього. По-друге, я хочу поговорити про те, що він якби спортсмен, але при цьому і фотомодель, що часто, якби кажуть, не поєднується з хлопчиками. Словом, глядачі, ми пропонуємо вам невеличку презентацію нашого наступного гостя. А в цей момент ми його заведемо, і потім вас обов'язково познайомимо. Не переживай, ти крутий і пам'ятай про це завжди. Що б не траплялося, ти найкращий і ти крутий. О, тільки що була мотивація від Максима. І це, до речі, стосується всіх. Женя, вітаємо тебе у нашій студії. Дякуємо, що ти приїхав з папою, що ти його забрав сюди до нашої студії. Кажемо тобі привіт і скажи привіт усім нашим глядачам. Добрий день. Добрий день, Євген Євгенійович. Слухай, хотіли подивитися на шафл. Шафл-денс. Так, покажеш? Давай. Слухайте, я хочу повторити. Ну, давай, я не буду повторювати. Я, мабуть, перейду назад сюди. Так? Ти показуй, я буду повторювати. Давай. Так, поїхали, керуй. Ага, є. Ага. Йомаю. Так, почекайте, ні-ні-ні, це має повторитися. Ну, давай ще разочок разом. Еліна, ну, трішки... Почекай. Я повторюю, я на майстер-класі, безкоштовному. І, ага, ага, ага. О, які ви круті. Слухайте, це може дискотеки розривати. Все, ми сьогодні з Женєю після ефіру йдемо на дискотеку. Я тільки не знаю, чи тітку приймуть на дитячі дискотеки. Так, Женя, ти візьмеш Ангеліну з собою в пару на дискотеку? Отак, от, отак, от. Не вдалося. Жень, ми знаємо, що ти фотомодель. Розкажи, як у тебе виникло бажання стати фотомоделлю? Ну, спочатку був моделем татом. Ми з татом ходили так на вистави, і мені ага сподобала сцена. Дальше, і далі раз мене взяв тато на одну свою фотосесію, і він там був, а я сидів. Ну, і фотограф йому говорив, щоб він сів. Міхал, він якийсь серйозний був. Ну і я взяв і випрыгнув йому на руки, і вийшло пару фотографій. Фотограф їх виставив крутих журнал, і так ми поїхали раз у Львов. Я виступив на сцені, тато дуже переживав, і я просто взяв і виступив. Далі ми поїхали в Київ, і тепер ми отак їздимо в Київ, і так я став моделем. Клас. Клас. Тут, подивіться, я став моделлю. Ну, ти знаєш, у тебе дуже приємна енергетика, вона захоплює, і ну, ти крутий просто. Пане Євген, отут, знаєте, тепер питаннячко до вас. Мене цікавить, кар'єра фотомоделі, вона була до хірургії чи поряд з нею? Як це сталося? Ні, ну, кар'єра фотомоделі, це звучить дуже круто. Коли працював хірургом, в Закарпатті створювали перший глянцевий журнал. І перший номер глянцю був направлений на те, щоб показати іменно успішних в певній сфері людей Закарпаття. Ну і мене запросили для інтерв'ю і для фотосесії. Ну, відповідності, враховуючи, що це була моя перша фотосесія, я взагалі не знав, що таке фотостудія, як позивати, то фотограф зі мною мучився хвилин 15, не міг ніяк видавити емоції, міміку і нічого, а Женя сидів збоку. Потім Жені надоїло, він так вискакує на руки, так притискається до мене, я його прижав, лице розслабилося, і фотограф зробив буквально за 2 хвилини свою роботу. Отримали живі кадри, класні, ну, які пішли в друк.
І після того порекомендували Женю приводити на фотосесії, тому що в нього дуже щира посмішка, відкрите лице, і камера його любить. Угу. Після того була... Ця реакція постійна. Бачила по реакції, так? Камера мене любить. Потім стали тематичні. Це він модель поліцейський, модель лікар, модель стоматолог, модель Миколайчик, Дід Мороз. Багато фотографій стали брати для реклами. Я їх став поширювати в мережі Facebook, Instagram. І так Женю побачили. Спочатку побачили у Львові. Це був... проєкт «Перший весняний благодійний бал», який був, повинен був зібрати всіх діток з України. Але так і сталося, що приїхав Женя один хлопчик, і було 15 дівчат. Ого, шоу-холостяк. Да, і бал трансформувався в модельний показ. Ну, нам прийшлося на протязі місяця кожні вихідні їздити у Львів, брати уроки дефіле. Я це все записував вдома, ми відтворювали, репетирували, і в Малевич-клубі при величезній аудиторії глядацькій, це було до 1500 людей, це був дебютний вихід Жені на подіум. Переживав я більше, ніж він, це я визнаю. Женя, ти переживав? Ні. Таке собі, так не дуже. Але наскільки він тримався, ну, класно. Що я порозумів, що от десь в тому напрямку він піде. Коли ми їхали вже додому, він каже: «Тато, я хочу ще». Клас. Ну, потім було запрошення на Ukraine Fashion Week Kids в Київ, де 3 дні Женя представляв різних дизайнерів і показував брендовий одяг. Ну, потім воно вже як сніжний ком закрутилось. Ну, Женя зараз відома модель, є виграні міжнародні конкурси модельні, є міжнародні премії, які він отримав, зйомки в рекламі, фотографії його і в Угорщині, реклама аквапарка брали. Так, Євген Євгенович. Вибачте, будь ласка. Ні, Максиме, мені просто цікаво. Ми поговорили з вами, переходимо до маленького пана Євгена. Скажіть, будь ласка, а що саме подобається вам в сфері фотомоделінгу? Чим тобі так подобається ця сфера? Ну, тим, бо я себе люблю показати, і того я перейшов на танці. І мені все більше любить виходити на сцену, бо там так багато людей, що мені все це любить. А я люблю показати себе. Тобто ти любиш, коли на тебе є глядачі, да, які дивляться? Так. Да. А слухай, а ти можеш нам зараз показати ось тут теж на першому плані декілька поз, як от правильно фотографуватися, наприклад, хлопцем? Зачекай, ти от зараз розігналася? Так. Да. Сонечко, це моя тепер парафія. Зняла ну, просто з язика. Сорі. Євген Євгенович, бачиш, ми вже тут б'ємося в студії за твою увагу. Ти вже успішна фотомодель? Можеш показати? Мені на показати. Просто я не дуже там люблю фотографуватися, знаєш, ну, так собі. Якщо ти мені даси зараз майстер-клас, я буду тобі безмежно вдячний. А гроші спробуємо? На карту після ефіру. От ти ще. Ну що, спробуємо? Давай. Так, шановні глядачі, зараз трішки, унікальна можливість. Повторюйте. Не дуже вправно зараз ходжу, але давай, показуй, як мені що робити. Керуй процесом. Ось там камера. Так? Перепас? Ну, так. Да, давай найвигрішніша, на твою думку, яка буде? Отака. Так. Це ми дивимося в успішне майбутнє. Успішне так? Майбутнє. Так, правильно роблю? Так, наступна поза. Давай, міняти. Менше, так? Так, далі так. Я зараз, сподіваюся, гримори не будуть сильно на мене сваритися. Зачіску, що робили? Так. Ну, нормально? Так. Так. Далі. Далі, так. Далі, ось а так. А це потрібно робити прямо чи трішечки в півоберту до камери? Як краще? Ну, як Максим, повторюй. Так, ось так. Тобто ми дивимося з тобою один на одного. Угу. Нормально виходить? Ти можеш коригувати. Треба ще дивити в камеру. Так, і ми дивимося в камеру. Про що думати, коли дивишся в камеру, щоб у тебе було відповідне лице? Ну, треба думати, щоб гарно вийти і запам'ятати те, що вчили на репетиції. Так, ага, я зрозумів. Так. А ще покажеш йому якусь позу? Наприклад, тут він приходить на червону доріжку, і йому кажуть: «Максиму, станьте, будь ласка, яка має бути така поза, щоб одразу його запам'ятали?» Слухай, знаєш, який мені зараз експеримент прийшов? Оце ти класний, Таран, дай 5.
Давай з тобою розіграємо маленьку сценку. Ми з тобою вийдемо з різних боків, так? Ні, ти будь з мікрофоном. І от ми з тобою опиняємося, наприклад, на Каннському кінофестивалі. І от ми з тобою головні зірки нашого фільму. От як нам буде з тобою стати? Тільки давай домовимося зараз, яку позу робимо? Спочатку тут так. Так. Ага. Далі, от тут, так. Максим, тільки присядь. Я трішки присяду, так. От так. І повертаємося точку, так? Я обратно на сцену. От так. Да. І ще раз так. Mm. І виходимо. Тільки я туди. Mm-hmm. Так, давайте спробуємо. Ти туди, а я сюди. Так, Енджі, керуй процесом. Я забираю мікрофон. Так. Давай. Шановні глядачі, сьогодні у ранковій студії телеканалу «Правда тут» відбувається нагородження двох зірок. Максим, я не пам'ятаю його прізвище, точніше Сербін, і Євгена Євгеновича, який звітав до нашої студії, професійна модель. Зустрічаємо їх. Так, ну, пішли. Євген Євгенович, ти неймовірний. Дякую тобі за позитив, за заряд енергетики. Клас. Слухай, а мені, знаєш, так само цікаво, ти просто розповів, що йому було дуже складно одразу зайняти якусь позу для фотографування. І коли ти підійшов, йому стало легше. А от даси пораду взагалі батькам, родинам для сімейної фотосесії, от як зробити їм так, щоб батьки не переживали, щоб все ж таки вони з дітьми розслабилися і вийшли живі цікаві фотографії. Ну, треба розслабитися, стати і бути увіреним, і вийдуть пара класних фоток. Угу. А ти якось папою тепер зараз проводиш якісь консультації? Ти його вчиш якось там? Пап, ми приходимо зараз, не переживаєш, значить, став так. Ти вчиш якось зараз папу? Ну, поки що ні, так, коли було мені 3-4-5 рочок, тоді я його ще вчив. О, так. Тепер ми знаємо всі секрети. Ну, так ставалося, що інколи ми приходили в фотостудію і просили, щоб і я попозував Женю. Ну, або для сімейних фотографій, або для контраста, щоб подивитися, які краще для публікацій. І так потихеньку я навчився позувати. Да, Женя мене коригував. Казав, що я правильно роблю, що неправильно роблю. Ну, ми вже маємо декілька обкладинок глянцевих журналів, де ми є обличчями. Так що впевний досвід я вже так само набрав. Ви знаєте, ти хотіла щось сказати? Так, да, я хотіла теж розпочати з «Ви знаєте», ну ти забрав своє «Ви знаєте», починай, потім я. Тепер ми всі знаємо. Пан Євген, перед нами зараз результат вашого виховання, і він в гарному сенсі, ну, м'яко кажучи, вражає. Це неймовірно. Мені хочеться от у вас, як майбутній батько, так, хочеться дізнатися, можливо, якийсь лайфхак, як зрозуміти, до чого у твоєї дитини хист, от як розгледіти в ньому ось цей талант, тому що я думаю, що кожна дитина, вона все ж таки володіє певним талантом. Кожні батьки мають свої певні підходи, мислення, напрацювання, як вони будуть виховувати дитину. Що робив я? Я просто дивився за Женею, що йому подобається. От ми приходили в магазин іграшок, і він шукав ті іграшки, які йому тематичні потрібно було для певної гри, яку він придумував сам. Тобто я вже з дитинства бачив, що в дитини дуже розвинута фантазія, що він так от сам вміє з нічого придумати гру і тим всім коригуватися. От коли я привів його перший раз на виставу ростових фігур, то Женя дивився і вау, так, всю виставу, ну, додатково я ще її знімав. Коли ми прийшли додому, він одразу почав вдома шукати, тато, мені треба такі штанішки, мені треба таку сорочечку, як у райдера, тому що це була вистава «Щенячий патруль». І він вдома практично на процентів 80 ту виставу, яку побачив, змоделював, відтворив.
в словах. Певні моменти, які він забував, я йому включав на комп'ютері, він передивлявся і продовжував. На другий день ця вистава була відтворена в садочку із залученням вихователів, діток і всіх, хто там міг бути залучений. Тобто я придивлявся в тому, що от сцена вистави, це йому подобається. І вже в тому напрямку, тобто де в нашій області я бачу афіши, що ті вистави будуть проходити, ми жодного не пропустили, ми їздили туди, записували. Це спочатку от його одно спонукало до того. Потім як появився баскетбол. Женя в Ютубі, ну, дивиться там його дитячий фільм, де дівчата дружать з хлопцями-баскетболістами. І він дуже хотів навчитися крутити на пальці баскетбольний м'яч. Тобто, ну, він вважає, що баскетболісти – це зараз круті хлопці. Ну, і так от я привів його в школу, і там афіша, набирається група у баскетбол. Будеш крутим? Буду. Все, повів баскетбол. Тобто не треба примушувати, свого роду треба просто придивлятися, як дитина реагує на будь-що. Навіть на ту же музику. Коли музика жива, він починає підтанцювати. Чи то в машині, чи то будь-де, я вже казав, в магазині. Тобто він починає танцювати. Значить, йому подобається. Треба просто запитати, хочеш ти розвиватися в тому напрямку, чи не хочеш? Якщо він каже, не хочу, не потрібно його давити і казати, що іменно це повинно бути зараз. Тому що якщо півтора року назад він танці не хотів вчитися, то зараз він сам попросив, що він хоче в тому напрямку розвиватися. Дитина вам сама покаже, що хоче. Не треба просто свої батьківські амбіції показувати і вбивати щось одне, що от він може розвинути і показати, досягнути певних висот. А можна ще коротеньку пораду, будь ласка, для батьків? Тому що, знаєте, ви і батько, і продюсер одночасно. І часто батьки не знаходять час на дітей, кажуть, багато роботи, а ви хірург, і це великий об'єм роботи. Чому можемо ми зараз коротко пояснити, такі дати меседж батькам, що як знайти цей час і просувати свою дитину? По-перше, має бути бажання. Тому що часу у нас є багато, який ми дуже інколи тратимо в тому напрямку. У мене було бажання, по-перше, самому стати успішним, щоб показати це сину. По-друге, зробити сина успішну дитину. Для цього потрібно було якось правильно навчитися планувати час. Тому що часу у нас багато, але ми його тратимо на каву, на соцмережі, на серіали і на дуже багато непотрібних речей, які нам користі не приносять. Я навчився планувати день, тиждень, місяць, два місяці, півроку. Тобто от, сьогоднішня поїздка, приклад приведу, спланована. Да? Після ефіру ми їдемо в фотостудію, де буде в Жені запис передачі, він буде ведучим, він буде брати інтерв'ю. Так, почекай, колега. У нас конкурент росте. Ну, ти знаєш, я не проти такої конкуренції. Тільки можна, будь ласка, нам залишити робоче місце? Ми, якщо що, працюємо за обіди. Не більше. Ми візьмемо на свій канал. Женя мріє мати свій канал. Жень, так. Якщо що, ми можемо прийти на твій канал. Ми вам після ефіру резюме дамо. Тобто головне – це правильне планування часу. Тому що коли однозначно, що на 100% все не вийде так, як ти плануєш. Але коли ти маєш напрямок, ти маєш певні ступеньки, що ти маєш робити, порядок одну, друге, за чим, ти встигаєш багато чого. Ну, чесно, ви визиваєте тільки захват. Хочеться побажати вам двом успішної творчої кар'єри, звісно, і професійного постійного зростання, економічної стабільності для вас, для ваших усіх звершень. І ми дякуємо вам, що ви прийшли до нашої студії і показали, по-перше, майстер-клас. Жень, ну, від душі душевно, в душу дякую. І, по-друге, за те, що зарядили наших глядачів позитивом і дали зрозуміти, що все можливо. Так. Я, знаєте, в свою чергу хочу потиснути вашу мужню руку. Так, Женечка, я хочу потиснути і твою руку. Ви неймовірні, ви круті, і я впевнений, що тебе очікує карколомний успіх, а ви просто геніальний батько. Побільше б таких прикладів, так. Друзі. Ви знаєте, важливо все ж таки слідкувати за вихованням нашого підростаючого покоління, адже це наше майбутнє. Давайте вкладатися в майбутнє.
Дякуємо вам, що ви переглянули щойно це відео. Ми готувалися, ми старалися. І дякуємо вам, що ви з нами на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Усі найактуальніші новини та найцікавіші гості будуть тут. Так, друзі, і не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, ставити коментарі, писати точніше, і не забувайте про палець до гори. Нехай щастить! We'll be right back.